Ми звертаємо увагу на можна сказати, дві категорії, скажімо, порушень. Тобто найбільш радикальне – це, власне, вже насильство. І це є злочинами на ґрунті ненависті, термінологія, яку ми частіше за все використовуємо. І є поняття дискримінації. Це нерівне ставлення людей залежно від різних ознак, кольору шкіри, походження соціального, політичних уподобань тощо. Але воно в даному випадку не пов'язано з насильством, тобто ми говоримо про різні речі. Я дам пізніше визначення, ви подивитесь, але просто їх варто розрізняти. Це не тотожні терміни, і якщо ви просто будете писати якісь матеріали, то варто розрізняти, що це не синоніми, і я просто хотіла це підкреслити. Отже, вже сьогодні дуже багато, насправді, говорили про питання національності і етнічності. В нашому законодавстві є певна колізія, тому що ці терміни використовуються фактично як синоніми. Не так, але, наприклад, в законі про національні меншини це може бути етнічного чи національного походження. Коли ми говоримо про кримінальний кодекс і є статті кримінального кодексу, де згадується мотиви ненависті, то вони згадуються розпалювання ворожнечі з мотивів расової, національної чи релігійної ворожнечі. Тобто тут термін національний приводиться. Я спробую пояснити, скажімо, в чому різниця і, в принципі, в більшості країн на світовому рівні, який є підхід зараз, як це бачиться і в чому якраз є певні неузгодженості і проблеми, які виникають потім у нерозумінні різниці між цими концепціями. Коли ми говоримо про національність, то це дійсно більш така юридична концепція, яка визначає питання громадянства або країни походження. Як приклад, я сказала, людина народилась у Індії, але живе у США, має американське громадянство. За етнічним походженням вона з Індії, але її права і обов'язки визначаються законодавством Сполучених Штатів Америки. Тобто ми говоримо тут про якраз важливу річ, що саме громадянство визначає ті права і обов'язки є в громадянина, тобто законодавство якої країни вона підпорядковується. Коли ми говоримо про етнічність, то це більш така культурна концепція. І сьогодні ми вже говорили, що це стосується саме ідентичності людини. І це річ, про яку людина може говорити, може не говорити. В неї є вибір визначати її для інших чи для себе. Але це річ, яка не має стосунку напряму до, власне, її прав і обов'язків і законодавства, в рамках якого вона існує і живе в тій чи іншій країні. Тобто вона просто визначає себе як представник певної групи, яка має спільні риси традиції, культура, мова, певні релігійні звичаї тощо. Тобто саме ці категорії вони визначають етнічність. І вона передбачає право самостійно визначати свою групову належність, носить необов'язковий характер. Це важливо розуміти, і тому, звичайно, коли є ці розмови про національність, про ці введення інформації про національність, ці речі дуже сильно плутаються і не пояснюються, що таке громадянство людини, що таке її етнічне походження. І з цього витікає питання, про яке вже Максим говорив, заперечення громадянства по етнічній ознаці. Іншими словами, це один з видів мови ворожнечі. Далі я вам дам класифікацію, але це один з видів мови ворожнечі, який проявляється, ну, згадування громадян як іноземців у зв'язку з їх етнічним походженням. Тобто, в першу чергу звертається увага на їх етнічне походження, а не на те, що вони є громадянами цієї країни. І типові запитання, ну, я їх взяла не з, якби, з нашого контексту, але якщо, наприклад, журналіст буде проводити інтерв'ю,
і він буде звертатися до якогось жителя і знає, що він, наприклад, ну хай буде грузин. І він думає, що він, можливо, нещодавно сюди приїхав, тому запитає, коли він сюди приїхав, хоча якщо журналіст поцікавився, що, можливо, ця родина тут живе з 50-х років минулого сторіччя, живе давно, фактично вона є національною меншиною, і він є громадянином України, то питання фактично є недоречне. І друге питання, є такі випадки, коли людей засуджують, якщо вона здає помешкання азербайджанцям та іншим іноземцям. У нас є громадяни України, які за етнічним походженням є азербайджанцями. Вони то так само історично можуть тут проживати понад 100 років. Фактично, людина, з якою він спілкується, це може бути друге або третє покоління. Тобто в його ідентичності він повністю є українцем. І лише зовнішні ознаки, те, що він, у нього батьки там з Азербайджану, можуть вказувати лише на те, що він має інше етнічне походження. Але по суті, він повністю перебував в цьому українському контексті все своє життя. Знову ж таки, і поняття, що ми поєднуємо азербайджанці та інші іноземці, от іноземці в нас виходять в категорію інші. Інші, можливо, загрозливі. Тобто вже відбувається певне маркування, яке, якщо, звичайно, розвивати це, аналізувати певний текст, то можна подивитись, який градус, який тональність цієї статті і до чого це може призвести. Скажімо, в науковій сфері спроби описати цих нових мігрантів для України. Деякі їх називають нетрадиційні меншини. Тобто національні меншини, які історично проживали на Україні з давніх давен, це меншини, які приїхали до нас не так давно, і які, видимо, відрізняються від більшості меншин. Інший варіант їх назви – видимі меншини, бо фактично ми візуально їх відрізняємо від інших людей, що насправді є для них проблемою з точки зору саме насильства, ворожнечі, агресії, яку до них проявляють певні групи. Маємо таку збірну категорію мігранти. Ви вже зрозуміли, вона досить складна. І кожен під неї розуміє що завгодно. Тобто є наукова категорія цього явища, і в різному контексті мігрантом може бути інша, різна людина. Але в цілому, вже згадувалися приклади статей, це такий збірний термін, зазвичай з негативною конотацією. На жаль, яку ми маємо на сьогоднішній день, є поняття мігрантофобії, як явище, як видумову ворожнечі, про яку говорять фахівці, які роблять моніторинг в цій сфері. Біженці, як окрема категорія, але, знову ж таки, дуже часто поняття мігрантів і біженців плутаються. Хоча різниця біженців і мігрантів в тому, що біженці змушені не через власне бажання покинути свою країну походження, через побоювання переслідувань, через загрозу життю, через певні причини. Різниця мігранта полягає в тому, що він сам приймає рішення, що він хоче переїхати в іншу країну. Ця різниця є, але в більшості засобів масової інформації, на жаль, до сих пір ці поняття плутаються. Навіть от останній звіт міжнародної амністії був, в заголовку було про мігрантів. І думаю, о, я зараз почитаю. А більшість речей стосувалась біженців. Тобто, ну, але біженці – це такий мігрант? Так, ну, тобто воно більш загальне поняття. Тобто до категорії мігрантів входять і біженці, але це більш специфічна категорія. І тому іноді виникає ця плутанина, яка, якщо не розуміти різниці цих понять, то виникає плутанина і для журналіста, і для аудиторії, якою він пише цю статтю. Мусульмани, ну, в нас, звичайно, є не тільки кримські татари, мусульмани різні, просто як релігійна спільнота, але в цілому є поняття ісламофобії. Останні роки
це явище, на жаль, є в нашій країні. Є певні негативні стереотипи стосовно мусульманської спільноти. І вони по-різному проявляються. Що стосується насилля, то таких випадків дуже мало відбувалося, але були саме фізичного насилля. В більшості випадків ненависть стосовно мусульман і єврейської спільноти проявляється у випадках вандалізму. То в поняття злочинів ненависті за визначенням ОБСЄ входять два види злочинів. Злочин проти людини, фізичне насилля, і злочин проти, проти власності. Проти власності. Тобто це може бути релігійна споруда, це може бути місця поховання, тобто місце, яке асоціюється з цією релігійною чи етнічною меншиною. І випадок вандалізму показує зневагу або прояв ненависті до всієї групи, тому що злочин був скоєний саме проти того, що належить цій меншині. І фактично, в чому різниця, скажімо, злочинів ненависті від інших злочинів, це те, що вони впливають на всю громаду. Якщо побили африканця, це означає, що потенційно можуть побити будь-якого африканця, який проживає там в Києві. Тобто, коли вони дізнаються про цю новину, вони розуміють, що це небезпека і для мене, і для всіх, ну, для всієї громади. І потенційно злочини на ґрунті ненависті, так само, як ми говорили, що були приклади Германії і Руанди, про те, що засоби масової інформації можуть провокувати геноцид. Так само злочини ненависті – це на крок ближче до того, що це може перерости в якийсь конфлікт. Тому що фактично це меседж ненависті для всієї громади певної. Африканської, мусульманської, кримсько-татарської, єврейської. І якщо цей градус якось накручувати безвідповідально, то це може призвести до некоригованих наслідків. Стереотипи, власне. Про злочинність ми вже сьогодні багато, да, з вами говорили. Екзотичні хвороби. Різні інфекції, які не зустрічаються, скажімо, в наші інфекційні хвороби в нашій півкулі, які начебто дійсно сюди можуть завести іноземці. Але тут, знову ж таки, я повернусь до того, що говорив Максим. Питання перевірки інформації. Тобто, Максим про це не згадував, але вони перевіряли, скажімо, вони пробували розбити цей стереотип, вони просто надіслали запит до санітарно-епідеміологічної служби про кількість зареєстрованих випадків. Їх не було. Причому не кожен рік надсилаєте, кожен рік відповідаєте. Тобто, насправді це міф, але міф, який постійно використовується, постійно підтримується, і він, на жаль, досі живий. Тому з цією проблемою, якщо ви знаєте про ці міфи, якщо ви будете писати свою публікацію, то ви можете тепер мати на увазі, або самостійно у своїй області можете надіслати схожий запит і просто пересвідчитись, чи це правда, чи це вигадка, і з якими цифрами ми маємо справу. Немає законних підстав для перебування. Говорили дуже багато про нелегалів. Да? В нашій організації, Міжнародній організації міграції, стандартом є говорити про людей з неврегульованим статусом. Тобто поняття «нелегальний» не використовується. Зовсім нещодавно Associated Press теж зробило заяву про те, що вони не використовують термін «нелегальний», тому що фактично він застосовується як оціночне судження до людини, а це насправді лише спосіб, в який людина спробувала дістатися в іншу країну. Тому що, скажімо, біженці так само можуть використовувати нелегальні шляхи, щоб попросити притулку в іншій країні. Але це не означає,
що за це їх треба засуджувати. Саме тому одне з ключових на сьогоднішній день світових видань відмовилось від використання цього терміну. Якби це був такий посил, такий меседж для інших видань щодо проблеми використання цього терміну. А яка альтернатива? Тобто, коли пишуть, що це там мігрант буде врегульованим статусом, чи яким чином реферувати саме до цього статусу? Чи можливо є у вас? Ну, якщо брати мою організацію, то ми говоримо про неврегульований статус, саме тому, що, знову ж таки, якщо процедурно будемо розбиратись, біженець, коли він потрапляє в країну, він є шукачем притулку. Він подав, заявив про свій намір, що він хоче попросити притулку в цій країні. І поки немає рішення по тому, що його підстави, за якими він просить статусу біженця, дійсно законні, мотивовані, обґрунтовані і тому подібне, фактично він перебуває в такому підвішеному стані, неврегульований статус. Тому це можна використовувати як таке явище, поки не прийнято рішення, поки не з'ясовані обставини. І, як говорив Максим, дуже часто треба зважати на конкретно кожний випадок. Бо розуміння обставин однієї людини може пояснити більшість речей. Якщо робити узагальнення, то, звичайно, не зрозуміло стає нічого. Тобто, в нас, звичайно, все стає просто. Тобто, всі такі або всі такі, але від того розуміння, які бувають ситуації, через які люди можуть вдатися до таких способів перетину кордону, вони просто показують складність цих проблем і розуміння. Люди тоді починають просто розбиратися, співчувати цим людям, розуміти, що вони можуть колись опинитись на їхньому місці. І тоді це набуває якоїсь людяності, характеру людяності при описі таких новин, репортажів, інтерв'ю тощо. Заполонили на Ми тут говоримо про те, як оперують статистикою. Я сьогодні вам якраз підготувала свіженьку вправу. Люди, які хочуть знати, скільки в нас нелегальних мігрантів, як ці цифри подають засоби масової інформації, якраз дуже свіжа статистика самої прикордонної служби. От спробуйте з нею розібратися, як вона потім ретранслюється різними джерелами, що з того виходить. Тобто, маємо маленькі цифри, наприклад, говоримо про навалу і заполонили. Тобто, на вихід для населення виходить, що в нас їх мільйони. Тобто, коли говорили про біженців, 2 тисячі на 46 мільйонів українців, мабуть, це занадто мало. Якщо ми говоримо про зареєстрованих іноземців в Україні, їх 300 тисяч. Більшість громадян СНД. З них там тих людей, які зазвичай на фотографії ставлять, представники з Африки, з Азії, надзвичайно маленький відсоток. Тобто, як на рівні статистичної похибки, їх дійсно дуже мало. І не видно тут, створюють конкуренцію на ринку праці. Ну от зовсім нещодавно, якби спробували розібратися в ситуації з працевлаштуванням іноземців в нашій країні, то зрозуміло, що ця процедура достатньо складна. І нею користається насправді дуже мала кількість іноземців. Тобто говорити про конкуренцію важко. Наразі Кабінет міністрів прийняв нову постанову, за якою іноземці будуть платити за те, щоб отримати дозвіл на працевлаштування, і немаленькі гроші – 5 тисяч гривень. Тому говорити про те, що вони створюють конкуренцію для українських громадян, важко. І, тобто, якщо б дійсно журналіст захотів розібратися в цій темі, можливо, він якраз спробував проаналізувати цю нову постанову, зрозуміти, піти в центр зайнятості, запитати, а скільки ж іноземців звертається, скільки реально отримують роботу. І з огляду на це вже робити висновки і для себе, і для населення, яке тут проживає.